Всім привіт! В ефірі Афіша – програма, яка виходить для вас щотижня, аби ви карантин провели з користю. Які онлайн-вистави ви можете відвідати на цьому тижні? Найбільші кінофестивалі об'єдналися в один захід онлайн. Музичні фестивалі, які ми так чекали. На карантині челенджі від зірок продовжуються. Усе це та багато більше дивіться у новому випуску. Ну що ж, привіт, ще один карантинний тиждень. Ми готові. За цей час ми навчилися тренуватися вдома, навчилися ходити до театру онлайн, навчилися святкувати дні народження по відеозв'язку. Завдяки карантину ми вийшли із зони комфорту, і коли він закінчиться, нові скіли залишаться з нами. Про один із таких розповім вам просто зараз. Тернополянка Маргарита Росолінська, яка є професійним мейкап-майстром, зараз проводить онлайн-курс. Тому можете підглянути для себе декілька фішок, які вам знадобляться, коли ми нарешті повернемося до звичного стилю життя. Старт 5 травня. Всі деталі про курс можете дізнатися на офіційній сторінці Маргарити Росолінської в Інстаграмі. А зараз розповім вам, які вистави пропонують переглянути наші українські театри. Розпочну з Національного театру імені Івана Франка. 6 травня відбудеться трансляція вистави «Ромео і Джульєтта», а 9 травня можете переглянути виставу «Енеїда». А 12 травня в доступі будуть усі вистави, які транслювалися протягом тижня. Початок вистав за традицією о 19:00. Посилання на трансляції з'являтимуться на сторінці у Фейсбуці Національного театру. Тому підписуйтесь та слідкуйте за оновленнями. І ще хочу вам анонсувати вихід документального фільму про один день в театрі Франка. Робота над яким почалася ще до карантину. Це історія про те, що відбувається за лаштунками театру з 9 ранку до 9 вечора. Прем'єру, друзі, очікуємо наступного тижня. Поїхали далі. Франківський драмтеатр, попри карантин, продовжує працювати. У театрі щодня тривають дистанційні онлайн-репетиції, запланованих на цей сезон прем'єр. Репетиції відтепер може переглянути кожен охочий, адже у Фейсбуці на сторінці театру все є у відкритому доступі. Ось погляньте, як відбувається репетиція нової вистави «Хвиля». Всім добрий день, наші шановні глядачі. Глядачки, дуже вас раді бачити, і взагалі страшно тішимося, що ви є свідками нашого процесу. Це завжди важливо, коли з'являється таке додаткове око, і воно якось стимулює. Ще творчий склад запустив проект «Актори без корони», де кожен актор демонструє, чим займається вдома, тим самим підбадьорює та не дає себе забути глядачам. Хто б вона не була, тільки в цьому сенсі її життя, її щастя, її радість. Краще бути конячкою або ж волом, аніж жінкою, яка встає о 12 годині дня, а потім п'є ще 2 години каву, і ще 2 години одягається. О, який це жах. А також щодня головний балетмейстер театру Дмитро Лека проводить тренінги. Ви також можете долучитися до акторського розігріву, займатися пластикою та розтяжкою разом з театралами. Раз, два, ні, та, ні, п'ять, ні, шість. А чим займається на карантині у Дикому театрі – далі у випуску. Глядачі Дикого театру, окрім перегляду онлайн-вистав, мають можливість провести цілий день з одним із акторів онлайн. Навчитися чомусь новому, отримати поради, цікаві знання, надихнутися у проєкті «Дикий день». Кіч – це те, як я роблю театральні афіші, і це, в принципі, стиль, естетика, такий прийом сучасного мистецтва, з яким працює Дикий театр, як театр, і Максим Голенко, як режисер. А ще кожної неділі вони проводять «Дикий базар», де у формі аукціону продають речі з вистав та лоти від команди. Які із фестивалів ми обов'язково відвідуємо, а на які потрапимо аж через рік? Надіюся, цього літа в нас буде змога відвідати українські фестивалі. Зокрема, улюблений «Файне місто». Поки змін немає, а зараз ви можете слідкувати за закулісним життям у проєкті, який запустив фестиваль на своєму ютуб-каналі, де команда розповідає круті та смішні історії життя «Файного міста».
по той бік ви ще точно не бачили улюблений фестиваль. Перелік інтерв'ю залишає ось тут. Переходьте та дивіться. А от всесвітньо відомі фестивалі, такі як Tomorrowland, Burning Man та Comic-Con, уже офіційно скасовані. Тому якщо це була ваша мрія поїхати на них, їх доведеться відкласти до наступного року. Єдине, що залишається фанам – переглянути минулорічні відеозвіти з цих фестивалів. Челенджі від українських зірок, у яких ви також можете прийняти участь, продовжуються. Щоб ваше перебування вдома було куди веселіше, я вам розповім, які це челенджі. Челендж називається «Корисний карантин». Тут зірки роблять те, що не робили до карантину. А саме, карантин дав можливість проявитися новим талантам. Зокрема, це можете побачити на цьому відео, як на фортепіано заграв Юрій Горбунов. І зараз я зроблю те, чого до карантину ще не робив. Ось тут Павло зібров, підрізає на дачі ялинки. Потрібно вільний час зайнятися з корисною справою. Я на дачі підрізаю вічно зелені і от зараз голубу ялинку. А це сам організатор челенджу, ведучий Олександр Попов. Він, як бачите, також на карантині часу не гає. Сирники з'їв, тепер час їх виганяти. А ось такий челендж можете влаштувати для своїх домашніх улюбленців. Вперше за історію кінопремії «Оскар» змінили правила вручення нагород через пандемію. Згідно зі старими правилами, номінантами могли бути лише стрічки, що йшли в прокаті у Лос-Анджелесі щонайменше тиждень. А для 93-ї церемонії «Оскар» організатори допустять до відбору фільми, які не були в прокаті, але планувалися до показу і вийшли тільки онлайн. Таке рішення прийняли поки лише на один рік. А вірніше, до того моменту, коли кінотеатри почнуть функціонувати у звичайному режимі. Це чудово, що Академія підтримує учасників та своїх колег. Щоб їх роботу бачили, особливо зараз, коли глядачі цінують кінофільми більше, ніж будь-коли. І на завершення, які фільми подивитися цього тижня? Ох, у вас і вибір! Адже найбільші у світі кінофестивалі об'єдналися для 10-денного онлайн-фестивалю під назвою VR1 – A Global Film Festival, який проходитиме на Ютубі. Захід триватиме 10 днів. Організатори націлені допомогти зібрати кошти для Фонду солідарності та реагування на COVID-19 Всесвітньої організації охорони здоров'я. Хоча трансляції безкоштовні, однак усі охочі зможуть зробити благодійну пожертву. У заході візьмуть участь 20 кінофестивалів, такі як Берлінський, Каннський, у Торонто, Венеції, Лондонський кінофестиваль, Єрусалимський кінофестиваль, кінофестиваль у Мумбаї і Міжнародний кінофестиваль в Маракеші, а також кінофестиваль «Сан-Джек» і кінофестиваль «Трібека». На цьому фестивалі будуть транслювати фільми, короткометражки, документалки, музику, комедії та дискусії. Це всі новини цього тижня. З вами була Марія Бурдяк. Аби домашня ізоляція здавалася цікавішою, підписуйтесь на наш YouTube-канал, Instagram та Facebook. Бережіть себе! До наступного тижня! Па-па!